Добрий день. Да, зараз уже день, бо вже 11 годин дня. Я вранці не виходила до вас на зв'язок, от, бо закрутилася, завертілася, не було коли. То приїхали там від родичів, привезли бабі посилку, та чоловік забирав. Ну, муки передали, і там олії щось. Ну, там її сестра рідна з другого селища. От. А я ж оце на кухні крутюся, тут то прибирала, там де котел витирала, бо хочемо включити газ, я вам казала. Але щось чоловік не знайде труби. Ми наліто там закриваємо, знімаємо трубу. Ну, та, що сопло виходить із цього, скажіть, із котла. Десь в гаражі закидав, хай шукає. А я ж на кухні, оце, зараз буду замісювати хліб. Мука в мене Алексіс. Я не знаю, чий це завод. Ага, тут партія. Кремінчуцька. Я вже купляла попереді. Попробую ще. Потім мука житня. Таке борошно буду в хліб застосовувати. Осталось у мене трошки капля, вже кілограм, мабуть, може й менше. Тої гидкої муки і обдерне житнє. Зараз буду замісювати хліб. Це в мене хліб буде на сироватці. Тут уже дрожджі в мене я розвела. От. А на столі стоїть у мене на бульйон вариться м'ясо. Хочу зварити сьогодні зелений борщ. У мене є в морозилці там зелень, є щавель. Та зараз зварю зелений борщ на обід. Є сметанка домашня. В общем, посмакуємо. Так, буду я робити, бо не встигну. Машинка стиральна торохтить. Так що, вибачайте. Стирає. Треба перестірувати одежі чоловікові. Бо він у мене, це ж таке здоров'я. Як працює, сильно потіє. Звісно, і повний. Так, вибачте, треба цукру піти набрати. Так, все, цукру я принесла, тепер розмішаю, щоб розтаяло в мене сіль і цукор. Так, мій бульйончик закипів, хай кипить на маленькому вогні. Я зараз замішу хліб, тоді буду далі варити борщ. Це ж, думаю, треба в погріб побігти, взяти буряка сіцевого. Бо якщо положу цей, то борщ буде сильно красний, а не зелений. Хоч я зелений варю, додаю все одно томат, друзі. Я не люблю, то як варять такі білі. Ні, для мене то не є добре. Хоч, може, правильно і він білий, зелений борщ, але я таке не люблю. Оце ж ця мука, вона якась чогось береться комочками. І свіжа вона була, не кажіть, що вона там стара може бути. Ні, не знаю. Знаєте, в муку ж теж додають якусь хімію, щоб вона не збивалася в комки. Вона не пахне нічим, там затхлим, ні, свіжа, хороша, але... Отака. Як крохмал на вигляд. Поламалась у мене сіточка. Треба буду в магазині. Треба купити. Чого я таке сіточка в мене маленьке? Бо в мене в цій коробці це стоїть мука з-під конфет. Це колись я торгувала в магазині. Доці таку коробку віддала одну. Одна в мене. Якраз, щоб в столі стояла, мені удобно. Бо в мене муки нема тут у кухню. У людей стоїть у кухні, в мене нема де тут поставити мішок з мукою. У мене він стоїть у калідорі там. От, і я набираю, оце сюди влазить більше як 2 кілограма. І оце ж сіточко, отаке маленьке, якраз туди влазить. Ну, і ним удобно. І я хорошо. От. У мене є більше, але ж ще раз скажу, вона не влазить у... А я зараз, знаєте що, візьму його, та, бо поламане.
Ось цю, є в мене більше, ніж та буду ложкою, да? Правильно? Сюди поставлю цю житнє борошно. Ложкою буду накладати, бо не влазить. Це ж маленьке і в кульочок влазить, а це ні, це не влазить. А я все величеньким посію, бо там одірвалася одна ця проволочка на ручці. Це щось гадко сіє через це сіто, чи воно мільче. Воно, мабуть, густіше. Да, мені кажеться, воно густіше. Так, не виходить. Ладно, будемо маленьким. Чого це воно так? Диви, через це хорошо. Наверное, це густіше. От. І зараз. А сюди воно влізе. Оце ж так набирала муку і поламала ручечку. Ну нічого, куплю. Куплю собі нове. Обновку на кухню. Тільки треба дивитися, щоб не таке густе, як оте в мене. Ви спитаєте, скільки я скільки рідини замітюю, скільки муки? Друзі, я роблю на око. А де ложка? Я не вимірюю. На літр сироватки я сію собі, додаю муки, скільки мені треба. Хліб можна замісювати тугіше. Це не здобає, щоб там не забити. Це тісто таке, навіть якщо воно буде і туге, то хліб однаково вийде, тому що воно не здобне. Нема тут ні яєць, бо яйця це, ну, воно утяжеляє тісто. Яйця, масло вершкове, це все є, що воно утяжеляє тісто, то його не можна забивати. Так що, працюю, тоді покажу вам. Друзі, ну ось я замісила таке тісто, буде два величеньких батона хліба, от, продовжуємо далі працювати. Кажу, друзі, принеси чоловікові сіцевого мені буряка, щоб не красний сильно був борщ. А він каже, а я люблю, що красний, вари мені з такого буряка, воно смачніше. Ну, будемо варити з такого, з негрідного. Я взагалі-то борщ сюди з вінегрідного варю, такий красний, і цей у мене красний. Зараз треба яйця поставити звариться. Такий хороший бурячок, сочний, солодкий, що б робила, та така смачна. Дуже смачний буряк, ще три штуки є, ще в неділю куплю. Дуже люблю вінегретний буряк, салати з нього, все. Ікра дуже добра з вінегретного буряка. Це мама моя як робила в садочку в Криму. Вони готували там ікру, але вона казала, що вони спочатку садочку відварюють, бо ніжа з сирої робить. А я робила з сирої. Треш на тюрку. Цибульку засмажену туди, тоді томат додаєш, така смакота, і солі, і шперчику, дуже смачно. Додаю, ось я вам показувала, який в мене жир курячий, я перетопила. Ось, друзі, дивіться, який презент мені дали. Так, друзі, вімкнули ми газ. Так що топиться в нас тепер в хаті газом. От, вімкнули насос. Так, а я оббираю м'ясо.
Те, що назад кинув борщ. А. Варю яйця отдельно на зелений борщик. Уже заправку вкинула в борщ. Готуємо. Будемо в обід їсти зелений борщ. Зараз заправлю ще машинку стиральну. Так, все, дерево. Це буде кексикові косточки з шкуркою. У нас, я казала вам, зранку була мряка. Зараз у нас іде вже дощик. Коровка наша стоїть у сараї, помукує, бо хоче гуляти. Ну, ми не хочемо їй на дощик. Хай стоїть, жує сіно. В обід ми їй дамо кабака із дертю. В обід ми тепер не доїмо. Ну, в общем, якось так. А мені треба буде зараз борщ буду робити заготовку. Сьогодні мені треба зробити косички і рулет по замовленню. Так що такі, друзі, справи. Трошки відпочину після обіду і буду працювати далі. Друзі, отакий смачненький зелений борщ на обід я зварила. Ось. Дуже гарний, дуже красивий, дуже запашний. Смакота з домашньою сметанкою буде. Друзі, а зараз у мене є одварена печінка. Я одварю, чи той, піджарю цибульки. Вже ось покришила. І вариться в мене картопелька. Я зараз зроблю начинку і відділю від хлібного теста трохи і насмажу пиріжечки. Бо хотіла вареників, не хочу ліпитися. Мені щось не дуже хорошо. Я ось красно все. Треба поміряти давлення. Я вже давним-давно в больниці, звісно, я там лежала, відпочивала. Давлення було суперове. От. І зараз магнітні бурі. Так що, друзі, не дуже себе. Та ще й дощ на дворі йде. Ну, а я метеозалежна зі своїми цими всіми. Ладно, не хочу балакати про ті болячки. Ой-ой-ой, вибачте, надоїли вони мені вже. Балакать без контролю. Роботи треба прибирати. Тушонку, слава Богу, забрали з калідора, бо там було не проїхати, не пройти. Картопелька ще не кипить. Булька смажиться, зараз перемілю на змільчителі печінку. Тістечко моє всходе. В общем, все добре. Ось такі смачнющі пиріжочки в мене вийшли, дуже гарні. Це з цього тіста, що я замісила на хліб. Половину я на пиріжки зрасходувала, а з половини спечу хлібчика. Так що то так розділила. Друзі, тільки що прийшла з двору, накришила кабака корові, курей кормила. Замітала в дворі, бо листячко нападало, треба прибирати, але сьогодні оце ж йшов дощ, то мокрувато, то я хоч коло калідора там позамітала та коло гаража, щоб до корови було по-чистому ходити. Ось, та й сьогодні ось буду, зараз налила молоко в каструлю, зараз буду перемивати бутилі, буду сепарувати на день раніше, бо в мене не успіває на суботу скиснути молоко, обрат, і молоко, ну цей. Бо в суботу приїжджає до мене замовник, і сметана не вспіває всідатися. От, рідка. І вони тоді, я бачу сходу, що їм, вона потім захолоняє в них у холодильнику, але ж, знаєте, товар на ліцо повинен бути. Якось так. От, зараз у мене 42 літри молока, просіпарірую.
Бо в мене замовлення, остальне все молоко, що за вечором сьогодні, завтра, післязавтра, все вже в мене розписано, все по замовленням. Бо цей раз в мене і бринзина замовляли, і згущеного молока. Ну, в общем, замовлень вистачає. Так що, друзі, буду працювати. Думаю, що ж вам сказати. Буду працювати, буду готувати продукцію. Ну, та сьогодні я посепарирую на жирний і нежирний творог, на сметану. І трошки треба на масло, бо замовляли в мене і масло. Так що такі справи, друзі. Твердого сиру я зварила, вам показувала. А рулетик там на замовлення треба робити без часнику. Бринзу величеньку. Ну, в общем, роботи вистачає. Та позамітала тут у кухні, поприбирала, бо вже не могла дивитися. Вже сил у мене не хватало. Ось, а сьогодні до обіду я хліб спекла знову, тож я вам показувала. Пиріжків спина моя. Чоловік кричить на мене, йди вже лягай відпочивати. Та я пішла, лягла, відпочила. От, трохи, бо зараз не встигаєш, уже воно на дворі темно. Без 10:05 уже геть темна ніч. Нічого не встигаєш робити. Ото до обіду поки щось і зробиш, якщо в хаті все покинуть, піти на дворі робити, ото щось і зробиш. Ну, тоді в хаті не зроблено. В общем, якось так, друзі. Друзі, ну а зараз у мене ось перемивання бутилів стоїть. Воно ще молоко. Потім буду відігрівати. В тому коридорі, що в холодильнику, молоко примерзає зверху. Так що я його вже на мінімум вже накрутила, і все одно він так пече, сильно робить. Так що, друзі, такі справи. Сепарирую молоко. Це молоко гріється. Це брат. Це вершки. Сепаратор. Працюємо. Друзі, на дворі темно. Я вийшла доїти ласуню. Зараз у нас на дворі всього-навсього 2 градуса тепла. Значить, на ранок буде мороз. На дворі, дивіться, повна луна. Як гарно. Я так люблю таку погоду. Коли це повна луна, світло на дворі. Хорошо. Беремо відра. Ой, вибачте, торохтю. Ласунька почула, вже встає. Встає. Так, ну, піду набирати воду, а тоді будемо доїти. Сьогодні ми не варимо тушонку, відпочиваємо. Ось, а на завтра, на післязавтра люди записані є. Так що робота продовжується, будемо працювати. Я стою під світлом, мене гадко видно. Я набираю корові воду, ту, що апарат мити. Я поки йду доїтися, а вона стоїть на плиті, гріється. Так що так, ну добре. Так, ну ось я дою свою ласуньку, підключила її. Доїмо. Красапєта моя. Так що це молочко. Так виробляється молочко. Може, хто не бачив? Так, ну ось я процідила молочко. Зараз помию відро, забираю і димить апарат. Друзі, добрий вечір. Оце вже геть пізно, 11 година ночі. Я до вас, оце, думаю, треба ж вийти хоч побажати вам на добраніч. Бо останні 2 серії дивлюся реваншу. Це неймовірний телесеріал. Хто не дивився ще, дивіться. Не можна відірватися. Дуже цікавий, дуже. Так що, друзі, ну, в общем, отакий сьогодні. Роботи було повно за цілий день. Щось переробила, щось не встигла. Ну, нічого. Завтра нас дожену. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. Вам бажаю всього самого найкращого. В завтрашньому відео буду відповідати вам на питання, що ви там мені писали в сьогоднішньому відео. Вибачте, але
цим телесеріалом не було мені коли зайти і виписати ваші питання. Так що вибачте, ще раз прошу вибачення. Завтра все я наздожену. От, все буде добре. Будемо працювати завтра і все буде як завжди. Вам бажаю мирної тихої ночі. На добраніч. Головне, бажаю вам здоров'я. Всього самого найкращого. Хто не підписаний на мій канал і дивиться, і вам подобається, будь ласка, підпишіться. Вам це не важко, а мені це приємно. От. І ставте лайчики, вподобайки. От. І пишіть коментарі. Задавайте мені питання. Може, вам щось цікаве, я вам буду все відповідати. До побачення, друзі. До завтра. На добраніч усім.